Другий крок до багатства. Віра. Віра наповнює кожну думку силою. Ваша впевненість у собі стане потужним поштовхом до захмарних висот. Віра – це головний чинник свідомості. Поєднана з думкою, вона утворює у підсвідомості духовну енергію, яку передає до вищого розуму, подібно до молитви. З усіх позитивних емоцій найсильніші ті, що пов'язані з вірою, любов'ю і сексуальним бажанням. Їх сполучення так забарвлює думку, що вона миттєво досягає підсвідомості, де не буває тієї духовної форми, на яку реагує вищий розум. Віра чекає, щоб ви її знайшли. Ми наближаємося до твердження, яке дозволить краще зрозуміти роль самонавіювання для матеріалізації бажання. Віра – це стан свідомості, якого можна досягти, повторюючи твердження або вказівки, що впливають на підсвідомість, тобто шляхом самонавіювання. Приміром, спитайте себе, навіщо читаєте цю книжку? Вочевидь, ви прагнете навчитися надавати невідчутному пориванню думки фізичної форми. Простіше кажучи, перетворювати своє прагнення грошей на банкноти, виконуючи інструкції із розділів про самонавіювання та підсвідомість, узагальнені тут, ви можете запевнити власну підсвідомість, що переконані у здійсненні свого бажання. Її відповіддю стане віра і план досягнення мети. Почуття віри за бажання можна розвинути, опанувавши 13 принципів і застосовуючи їх вплив на підсвідомість повторенням установок – єдиний відомий спосіб це зробити. Щоб ви краще зрозуміли, поясню на прикладі злочину. За словами відомого кримінолога, коли люди вперше зважуються на злочин, вони ненавидять його. Пов'язані з ним певний час, звикають і терплять, але із часом приймають, і тоді він починає на них впливати. Аналогічно реагує підсвідомість, будь-який розумовий імпульс вона зрештою приймає і поступово матеріалізує найзручніший із доступних шляхів. Тому ще раз поміркуйте над тим, що всі емоційно забарвлені думки вкупі з вірою вмить набувають фізичної форми. Почуття або емоційна складова думки – це чинник, що спонукає її до дії. Емоції, пов'язані з вірою, любов'ю та сексуальним бажанням, посилені імпульсом думки, роблять її дієвішою за будь-які із цих почуттів саме собою. Впливати на підсвідомість здатні також думки, поєднані з будь-яким позитивним чи негативним почуттям. Безсталання не існує. Зараз ви зрозумієте, що підсвідомість матеріалізує негативні чи руйнівні думки так само швидко, як позитивні й творчі. У цьому й полягає основна причина феномену невдачі або нещастя, дію якого відчувають на собі мільйони людей. Вони вважають себе безталанними через якусь дивну силу, над якою, на їхню думку, невладні. Ці люди самі творці свого нещастя, бо їхня підсвідомість підхоплює і матеріалізує це негативне переконання. Тут буде доречно вкотре нагадати, що вам під силу втілити будь-яке бажання. Щойно воно запанує у вашій підсвідомості.
Головне – упевненість у його здійсненні, переконання чи віра – це те, що визначає дію підсвідомості. Ніщо не перешкоджає вам обдурити її за допомогою самонавіювання. Саме так я свого часу вплинув на підсвідомість мого сина. А щоб більше скидалося на правду, поводьтеся так, ніби вже отримали бажане. Підсвідомість матеріалізується в найзручніший спосіб, виконуючи будь-яку вказівку, приказану з почуттям переконання або віри. Уже прозвучало чимало підказок, як навчитися вкладати почуття віри в кожен сигнал вашій підсвідомості. Досконалість прийде з практикою, але просто читання інструкцій не допоможе. Найважливіше – прагнути, щоб у підсвідомості переважали позитивні почуття і щосили намагатися позбутися негативних. Свідомість, у якій переважають позитивні почуття – сприятливе поле для віри. Вона за бажанням може надсилати вказівки підсвідомості та негайно реагуватиме на них. Віра надає сили думці. Із давніх давен релігійні діячі закликали стражденне людство увірувати в ті чи ті догми або вчення, але їхні спроби з'ясувати, як набути цю віру, зазнали поразки. Вони не здогадалися пояснити, що віра – це стан душі, якого можна досягти через самонавіювання. Ми спробуємо просто і доступно описати все, що відомо про спосіб розвинути віру, навіть коли її немає. Вірте в себе і в силу незбагненного. Віра – це вічний еліксир, що живить думку і робить її дієвою. Віра – це вихідна точка шляху до статків. Віра – це основа всіх чудес і таємниць, які годі пояснити законами науки. Віра – це єдина відома протиотрута від невдачі. Віра – це складова, хімічний елемент, який у купі з молитвою уможливлює прямий зв'язок із вищим розумом. Віра – це чинник, що перетворює банальну думку на її духовний еквівалент. Віра – це єдиний спосіб, що дозволяє нам скористатися із космічних сил вищого розуму. Думки, що панують у свідомості. Доказ простий. Він прихований у принципі самонавіювання, тож зосередьмося на ньому, щоб дізнатися про його природу і можливості. Відомо, що якоїсь миті ми починаємо вірити в те, у чому самі себе запевняємо. Неважливо, правда це чи ні. Знову і знову, повторюючи брехню, ми зрештою приймаємо її за правду, ба більше віримо, що це правда. Людину формують думки, які панують у її свідомості. Ми з власної волі впускаємо їх у свій мозок, живимо емоціями і перетворюємо нерушійну силу, яка бере гору над нами і починає керувати нашими вчинками. Думки, підживлені почуттям, утворюють магнетичну силу, яка притягує інші подібні або пов'язані думки. Таку намагнічену думку можна порівняти з посіяним у родючий ґрунт зерном, що прокльовується, росте і розростається, аж доки не перетвориться на безліч таких самих зерен. Людський розум постійно притягує інформацію, подібно до тієї, яка в ньому переважає. Будь-яка думка, ідея, план або мета, що її людина тримає в голові, приваблює силу вселенну родичів, зміцнюючись і підкорюючи особистість. Тепер повернімося до вихідної точки, щоб дізнатися, як зародити в думках початкову ідею, план або мету. Все просто –
Будь-яка ідея, план чи мета оселяються у свідомості внаслідок повторення думки. Саме тому ви маєте письмово зафіксувати свою головну мету або проміжні цілі. Завчити на пам'ять і повторювати вголос день за днем, поки звук вашого голосу не досягне підсвідомості. Позбудьтеся будь-якого впливу невдах, які вас оточують, і наведіть лад у своєму житті. Переглянувши власні цінні якості й вади, ви зможете виявити, що ваша найбільша слабкість – брак упевненості в собі. Її можна позбутися за допомогою самонавіювання. Достатньо лише сформулювати позитивні думки, які слід записати, вивчити й повторювати, поки вони не перетворяться на інструмент підсвідомості. 5 кроків до впевненості в собі. Я знаю, що спроможний досягти своєї життєвої мети, тому постійно вимагаю від себе наполегливості і стійкості, і обіцяю не зраджувати собі. Я усвідомлюю, що думки, які панують у моїй свідомості, зрештою, спричиняться до фізичних дій і поступово матеріалізуються, тому що дня протягом 30 хвилин я зосереджено думатиму про те, ким хочу стати, створюючи у свідомості чіткий образ. Я знаю, якщо невідступно думати про своє бажання, кінець кінцем знайдуться і засоби для його втілення. Тому щодня витрачатиму по 10 хвилин на розвиток упевненості в собі. Я описав свою головну життєву мету чітко і не зупинюся, поки не досягну потрібної впевненості у власних силах. Я цілком усвідомлюю, що добробут чи суспільне становище непохитні, лише якщо ґрунтуються на правді та справедливості. Тому я укладатиму тільки ті угоди, які вигідні для всіх і досягну успіху, співпрацюючи із потрібними для цього людьми. Допомагаючи іншим, я переконаю їх допомогти мені. Я викореню в собі ненависть, заздрість, ревнощі, самолюбство і цинізм, плекаючи любов до всього людства, бо знаю, що негативне ставлення до інших ніколи не принесе успіху. Я спонукатиму інших повірити в мене, бо віритиму в них і в себе. Я підпишуся під цими правилами, вивчу їх на пам'ять і щодня повторюватиму вголос із вірою, що поступово це сформує мої думки і вчинки, і я стану самодостатнім і успішним. Ця формула ґрунтується на законі природи, який ще нікому не вдалося пояснити. Його назва не має значення. Важливо, що він діє на славу і для блага людства за умови належного використання. Але якщо його використовувати деструктивно, він шкодитиме. Це твердження наштовхує на важливу думку. Той, хто в житті зазнав поразки і доживає віку у злиднях, страждання й горі свого часу неправильно застосував принцип самонавіювання. Причина проста – усі мислені імпульси мають властивість матеріалізуватися. Ми самі не кликаємо біду на себе. Підсвідомість не розрізняє творчих і руйнівних думок. Вона живиться тим, що ми самі їй пропонуємо, і перетворює на реальність породжену страхом думку так само, як і породжену відвагою чи вірою. Закон самонавіювання діє подібно до електрики, що рухає промисловість, може бути корисним, але може і зашкодити. Усе залежить від того, як ви його розумієте і чи конструктивно застосовуєте.
Мир і процвітання чи злидні, крах і смерть обирати вам, якщо страх, сумніви, невпевненість у власних силах опанують вашою свідомістю, то самонавіювання додасть їм сили впливати на підсвідомість, яка зрештою трансформує їх у фізичний відповідник. Залежно від того, як ви напнете вітрила своїх думок, закон самонавіювання підніме вас нагору або скине вниз, подібно до вітру, що відносить один корабель на схід, а інший на захід. Принцип його дії, завдяки якому кожен може сягнути запаморочливих висот, чудово описано в цих рядках. Вірш Волтера Вінтла, маловідомого поета, що жив наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, уперше опублікований 1905 року в журналі «Юніті». Лиш подумаєш, що тебе здолали, так і є. Лиш подумаєш, що не посмієш, так і буде. Ти любиш перемогу, але думаєш, не зможу. Будь майже певен, так і буде. Подумав, що програєш, ти програв, бо в цьому світі майже кожен зрозумів, що успіх починається з бажання і з тих думок, що в тебе в голові. Якщо подумав, що усіх ти перевершив, так і є. Якщо піднятись хочеш у житті, ще вище маєш подумки злітати. Здобути маєш впевненість собі до того, як почнеш перемагати. Життєві битви виграють не завжди, лиш найсильніші й ті, що найспритніші. Та врешті-решт, той завжди виграє, хто думає, що може це зробити. Зверніть увагу на виділені слова і збагнете глибокий сенс вірша. Уточнюю виділені слова. Подумаєш, думаєш, подумав. Що в тебе в голові? Впевненість в собі. Вище маєш подумки злітати. Хто думає, що може це зробити? Цікавий вірш. Велике пізнання любові. Десь у глибинах нашого єства дрімає зерно досягнень, і якщо дати йому прорости, воно підніме нас до несподіваних висот. Подібно до віртуозного скрипаля, що видобудовує найпрекрасніші звуки зі струн скрипки, ви можете пробудити у своїй свідомості геніальні здібності, які приведуть вас до мрійної мети. Авраам Лінкольн був невдахою в усьому, за що брався, аж до 40 років. Такий собі містер ніхто із нізвідки, поки в його житті не сталося дещо невимовне, що збудило сонного генія в його серці й думках і подарувало світові одного із найвеличніших людей. Це дещо було пов'язане з почуттям смутку і любові, що їх навіяла Енн Ратледж, єдина жінка, яку Лінкольн щиро кохав. Почуття любові дуже подібне до стану душі, який ми називаємо вірою. Любов так само легко переводить людські думки в духовну площину. Досліджуючи життя і діяльність сотень успішних чоловіків, я з'ясував, що майже на кожного із них вплинула любов жінки. Якщо хочете переконатися в силі віри, поцікавтеся досягненнями чоловіків і жінок, чия віра непохитна. Цей список очолить Ісус Христос. Віра – основа християнства, і неважливо, як часто спотворювали й неправильно тлумачили її значення.
сутністю і змістом проповідей і діянь Христа, які можна тлумачити як дива, є не що інше, як віра. І якщо існує такий феномен, як диво, то створити його можна лише у стані віри. Розгляньмо силу віри, яку продемонстрував всесвітньо відомий індієць Махатма Ганді. Це один із найбільш приголомшливих прикладів можливостей віри відомих людству. Ганді володів більшою, ніж будь-хто в той час, потенційною силою, хоча не мав жодного із традиційних засобів для досягнення влади. Ні грошей, ні кораблів, ні армії. У нього не було ані дому, ані одягу, але була сила. Як він її здобув? Ганді створив її, збагнувши сутність віри, і зумів передати цю віру 200 мільйонам людей. Завдяки своїм унікальним здібностям йому вдалося об'єднати 200 мільйонів душ в одну. Крім віри, яка ще земна сила могла б зробити те саме? Що даєш, те й маєш. Щоб успішно керувати бізнесом та виробництвом, потрібні віра і співпраця. Наведу один випадок, що чудово пояснює, як промисловці і бізнесмени накопичують свої статки. Вони дають перш ніж намагаються отримати. Подія сталася в рік народження United States Steel Corporation. 1900-й. Читаючи цю історію, запам'ятайте основні факти і зрозумійте, як ідеї перетворювалися на величезні статки. Якщо ви цікавитеся погодженням великих статків, історія створення United States Steel Corporation буде для вас пізнавальною і розвіє сумніви в тому, що, думаючи, можна розбагатіти. Вона чудово демонструє застосування на практиці більшості описаних у цій книжці принципів. Цю приголомшливу історію про силу ідеї описав Джон Ловел у газеті New York World Telegram. Із його ласкової згоди ми передруковуємо її тут. Нічогенька післяобідня промова на мільярд доларів. Увечері 12 грудня 1900 року близько 80 фінансових босів країни зібралися в банкетній залі університетського клубу на 5-й авеню, щоб ушанувати одного молодика із Заходу. Ніхто з них і подумати не міг, що стане свідком найважливішої події в історії американської промисловості. Едвард Сімонс та Чарльз Сміт, вдячні за щедру гостинність Чарльза Шваба під час нещодавньої поїздки до Піттсбурга, влаштували урочисту вечерю, щоб представити банківській спільноті Східної Америки цього 38-річного спеціаліста із виробництва сталі. Ніхто не чекав, що він сполохає це поважне товариство. Його попередили, що пихаті нью-йоркські пузані нечутливі до красномовства, і щоб не обриднити всіляким Стілманом, Гарріманом і Вандербільтом, краще обмежитись 15 чи 20 хвилинами ввічливої балаканини і на тому скінчити. Навіть Джон Морган, що сидів, як і належно людині такого поважного становища, праворуч від Шваба, збирався лише ненадовго вшанувати своєю присутністю гостей банкету. Преса і громадськість не надали цій події жодного значення, і наступного дня про неї не було в газетах і слова. Отже, обидва господарі вечора та їхні поважні гості насолоджувалися вечерею із традиційних 7 чи 8 страв. Розмови точилися мляво і стримано. Зі Швабом, чия кар'єра розквітла на берегах Мононгахіли, були знайомі хіба кілька банкірів і брокерів, але ніхто не знав його добре.
Проте Бенкет ще й не добіг кінця, а всі вони з маестро фінансів Морганом на чолі були підкорені. Тоді ж було зачате дитя на мільярд доларів United States Steel Corporation. Либонь історія багато втратила через те, що ніхто не здогадався записати бенкетну промову Чарльза Шваба. Ймовірно, це була така собі хатня промова із купою граматичних неоковирностей, мовні тонкощі ніколи не цікавили Шваба, але густо пересипана дотепами. Та поза тим, вона справила потужний вплив на 5-мільярдний капітал в особах присутніх. І поки гості приходили до тями, вражені промовою, яка тривала 1,5 години, Морган відвів промовця в затишний куток біля вікна, де вони аби як улаштувалися, звісивши ноги з підвіконня й гомоніли ще цілу годину. Шарм Чарльза Шваба спрацював наповну, але важливіше і триваліше значення мала виважена і чітка програма розширення сталеливарного виробництва. Багато хто намагався зацікавити Моргана ідеєю сталевого концерну за зразком об'єднані з виробництва бісквітів, каблів, цукру, гуми, віскі, масил або жувальної гумки. Знаний аферист Джон Гейтс підбивав його на це, але зазнав поразки. Брати Білл і Джим Мур, чикаські брокери, які зліпили сірниковий трест і компанію з виробництва печива, теж марно вмовляли Моргана. Намагався й Елберт Геррі, провінційний адвокат-святенник, але був надто малим гравцем, аби справити враження, поки Швабове красномовство не піднесло Моргана так високо, що він зміг уявити надійні результати найзухвалішого в історії фінансового задуму. Цей проєкт скидався на божевільну маячню схиблених любителів легкої наживи. Фінансовий магнетизм, який ще покоління тому спонукав тисячі малих і часто густо неефективних компаній утворювати величезні об'єднання, що з ними майже неможливо конкурувати, у сталеварній галузі спрацював завдяки прийомам веселого пірата від бізнесу Джоана Гейтса. Він уже створив American Steel and Wire Company із мережі малих концернів і спільно з Морганом заснував Federal Steel Company. Але порівняно з гігантським, збудованим по вертикалі трестом Ендрю Карнегі, яким володіли і керували 53 партнери, решта об'єднань були дрібнотою, вони могли об'єднуватися скільки завгодно собі на втіху, але й усі разом не робили погоди для корпорації Карнегі. І Морган це зрозумів. Дивакуватий старий шотландець також знав про це з висоти свого розкішного замку Скібо. Спершу розважаючись, а потім обурено, він спостерігав за спробами менших морганових компаній улізти на його територію. Коли спроби стали надто нахабними, Карнегі розлютився і зажадав помсти. Він вирішив дублювати підприємство конкурента, доти його не цікавило виробництво дротів, труб, обручів чи металевих пластин. Навпаки, він радо продавав тим компаніям сировину, щоб вони виготовляли з неї все, що забажають. Тепер спільно із своїм головним і здібним заступником Швабом він збирався загнати своїх ворогів на слизьке. Виступ Чарльза Шваба вказав Морганові на вихід зі складної ситуації. Трест без гіганта Карнегі – те саме, що сливовий пиріг без солив.
Та знакова промова грудневого вечора 1900 року безсумнівно містила припущення, проте не гарантію, що величезне підприємство Карнегі може перейти під Морганове крило. Шваб говорив про майбутнє сталеварної галузі у світових масштабах, реорганізацію заради ефективності, спеціалізацію, закриття неприбуткових заводів заради успішних підприємств, про економію на перевезенні руди та скорочення керівного складу й адміністративних підрозділів, про вихід на закордонні ринки. Мало того, він вказав присутнім піратам бізнесу на помилки в їхніх звичних оборудках. Шваб у своїй дружній манері засудив створення монополій, роздування цін і надмірний особистий зиск. Недалекоглядність такої політики, сказав він присутнім, призвела до звуження ринку, тоді як він потребує розширення. Шваб стверджував, що зниження цін на сталь відкриє нові ринки і нові сфери використання сталі і дозволить захопити велику частку світового ринку сталі. Фактично, він був поборником сучасного масового виробництва, навіть не здогадуючись про це. Отже, бенкет в університетському клубі завершився. Морган вирушив додому обмірковувати райдужні прогнози Шваба. Шваб повернувся в Піцбург керувати сталеливарним бізнесом малюка Енді, а Геррі й решта знову засіли за свої біржові апарати в очікуванні наступного кроку. Чекати довелося недовго. Моргану знадобився тиждень, аби притравити Швабові аргументи, переконавшись, що фінансова нестравність йому не загрожує, він послав по Шваба і з'ясував, що цей молодик доволі сором'язливий. Містер Карнегі зауважив, Шваб буде не в захваті дізнатися про флірт президента своєї компанії з королем Уолл-стріт вулиці, на яку Карнегі зарікався ступати. Тоді Джон Гейтс, виступаючи посередником, запропонував, щоби Шваб і Морган випадково зустрілися в готелі «Бельв'ю» у Філадельфії. Та коли Шваб приїхав, виявилося, що Морган раптово захворів і лишився вдома. На наполегливе запрошення Шваб таки прибув до Нью-Йорка і постав у дверях Морганової бібліотеки. Зараз деякі історики економіки дотримуються думки, що цю виставу від початку і до кінця підготував Ендрю Карнегі, що й вечерю на честь Шваба, і чудову промову, і вечірню розмову між Морганом і Швабом усе це влаштував підступний шотландець. Але сталося достоту навпаки. Коли Шваба запросили завершити угоду, він навіть не знав, чи маленький бус, як називали Карнегі, бодай вислухає пропозицію, особливо якщо йшлося про продаж компанії людям, яких той вважав далеко не святими. Але на зустріч із ним Шваб прихопив змережені цифрами 6 аркушів, які відображали фізичну вартість і потенційну прибутковість кожної сталевої компанії. Четверо чоловіків морочилися із тими цифрами цілісіньку ніч. Головував, звісно, Морган, непохитний у своїй вірі в божественну силу грошей. І з ним був його партнер, аристократ і вчений Роберт Бекон. Третього Джона Гейтса Морган зневажав як афериста, але використовував як інструмент для досягнення бажаного. Четвертим був Шваб, який більше за будь-кого знав про виготовлення і продаж сталі. Цифри, які він наводив, жодного разу не піддали сумніву. Якщо він називав ціну компанії, то вона вартувала саме стільки й не більше. Шваб також наполягав, що у об'єднання увійшли тільки визначені концерни.
Він замислив корпорацію, яка не передбачала однакових підприємств, навіть аби задовольнити жадібність друзів, які хотіли скинути свої компанії на широкі Морганові плечі. Коли зійшло сонце, Морган підвівся і випростався. Залишилося одне питання. Гадаєте, що зможете переконати Ендрю Карнегі погодитись на продаж? – спитав він. Я спробую, – відповів Шваб. Якщо ви зможете його переконати, я візьму на себе решту, – сказав Морган. Досі все йшло непогано, але чи погодиться Карнегі на угоду? Скільки він заправить? Шваб думав, що близько 320 мільйонів доларів. Що саме він захоче отримати як плату? Звичайні чи привілейовані акції, облігації? А може готівку? Ніхто не зміг би вкласти третину мільярда готівкою. Одного січневого морозного дня на полі для гольфу Сент-Ендрюс у Вестчестері зустрілися Ендрю Карнегі, закутаний у теплий светр, і Чарльз Шваб, як завжди, балакучий і в доброму гуморі. Вони не говорили про справи, аж поки не опинилися в затишному теплому будиночку Карнегі неподалік. І тоді, з тією самою переконливістю, яка зачарувала 80 мільйонерів в університетському клубі, Шваб почав сипати заманливі обіцянки про спокійну пенсію і незлічені мільйони на світські забаганки старого. Карнегі поступився, написав на смужці паперу цифру і додав Швабові зі словами: «Гаразд, ось наша ціна». Зазначена сума – близько 400 мільйонів доларів – виникла в результаті додавання до згаданих Швабом 320 мільйонів, узятих за основу, 80 мільйонів – збільшення вартості капіталу за останні 2 роки. Пізніше на палубі трансатлантного лайнера шотландець промовив понуро: «Шкода, що я не попросив на 100 мільйонів більше». «Ви отримали б їх», – весело відповів йому Морган. Звісно, ця подія здійняла галас. Британський кореспондент телеграфував, що весь сталеливарний світ був приголомшений цим гігантським злиттям. Президент Єльського університету містер Хадлі заявив, що в наступних 25 років можна очікувати появи нового імператора у Вашингтоні, якщо діяльність трестів не буде врегульовано. А здібний біржовий маклер містер Кін так віртуозно представив на біржі нові акції на суму близько 600 мільйонів доларів, що вони вмить розійшлися. Отже, Карнегі отримав свої мільйони, консорціум Моргана заробив 62 мільйони доларів за клопоти, та й решта хлопців від Гейтса до Геррі вхопили солідну суму. 38-річний Шваб дістав свою винагороду. Він очолив нову корпорацію і керував нею до 1930 року. Багатство зароджується всередині нас. Захоплива історія про великий бізнес, яку ви щойно прочитали. Ідеальний приклад матеріалізації бажання. Гігантська корпорація зародилася в думках однієї людини. Та сама людина придумала, як забезпечити цю корпорацію заводами з виробництва сталі і зробити фінансово стабільною. Віра, прагнення, уява, наполегливість цієї людини – ось справжні складові United States Steel Corporation. Заводи з виробництва сталі й технічне обладнання стали побічним здобутком корпорації в процесі її узаконення,
але ретельний аналіз оборудки покаже, що оцінена вартість усього майна, зосередженого в одних руках, зросла приблизно на 600 мільйонів доларів. Інакше кажучи, ідея Чарльза Шваба вкупі з вірою, якою він надихнув Моргана та інших, принесла 600 мільйонів доларів прибутку, зовсім непогано, як для однієї ідеї. United States Steel Corporation процвітала і стала однією з найбагатших і найпотужніших в Америці. На її підприємствах працювала сила селена працівників. Корпорація розвивала нові способи використання сталі, відкривала нові ринки, довівши, що 600 мільйонів доларів прибутку були заслужені. Отже, багатство починається із думки про нього, а обсяг статків людина обмежує сама. Віра долає межі. Не забувайте про це, коли будете готові торгуватися із життям за те, що вам потрібно. Важливі нотатки. Для успіху необхідна віра. Вона пробуджується і зміцнюється завдяки наказам, які ви посилаєте своїй свідомості. Тут наведено 5 простих кроків до впевненості в собі. До того ж, ви вже знаєте, як за однакових обставин ваші думки можуть привести до перемоги і щастя або спровокувати біду. Приклади Лінкольна і Ганді демонструють, як думки ніби магнітом притягують собі подібні і примушують мільйони людей мислити в унісон. Перш ніж щось отримати, вкрай важливо щось дати. Коли багаті люди це збагнули, вони відмовилися від піратського бізнесу на користь справи, що працює з людьми для людей і залишається прибутковою. Бідність – таке саме дитя віри, як і багатство. Пауза. Попереду третій крок до багатства – самонавіювання. Цікаві знання, приписані в цій книжці, про позитивність, позитивність думки, про позитивне мислення. Ми вже ознайомлені з цими знаннями, і в багатьох книгах про ці знання говориться. І ця книга ще раз підтверджує силу цих знань. Дійсно, в цей день перед читанням цієї книги тільки встигла проснутися і відчула якісь деструктивні думки, деструктивні відчуття, котрі стосувалися конкретних людей, особистостей в моєму житті. Я ж проралася і захотілося щось комусь деструктивне ще й відповісти і наговорити. А тоді вчасненько сказала «стоп», бо я знаю про силу позитивної думки. Тож, цей момент суттєвий. Книга ще раз розкрила ці знання. І бажано зараз уважно спостерігати, як позитивні думки формують життя, формують події, формують відчуття внутрішні, рівні тих вібрацій, в котрих ми перебуваємо. Вдячність Наполеон Хілл за підказки про суттєві знання. Рухаємося вперед по сторінках цієї книги.